Очищення влади від тих, хто зраджував державні інтереси та посягав на територіальну цілісність – одна з вимог суспільства наприкінці 13-го, на початку 14-го років. Та тепер ці сподівання громадськості можуть вмить лопнути. Все, що було на Революції Гідності, тому що ми не можемо зупинитися, тому що після смерті наших хлопців, те, що зараз повертається в Україну, ми не маємо права допустити. Щоб не було скасування люстрації, щоб не було повернення до того стану, в якому була Україна. Активісти вкотре біля стін Конституційного суду вимагають не скасовувати закон про очищення влади. За його відкликання клопочуть перед Фемідою колишні регіонали. Дорога до влади тим, кого усунули за узурпацію, буде відкрита, якщо цей закон визнають неконституційним. Перелік люстрованих зараз містить майже 5 тисяч імен. Втім, кажуть експерти, ще сотня тих, кому вдалося уникнути кари закону про очищення влади. Не люстрували тих, пояснюють політологи, хто був наближений до влади. Недоочищеними залишаються підрозділи колишньої фіскальної служби, прокуратура та обласні державні адміністрації. Ми побачили, що от всі ці намагання, вони, як правило, діють після того частіше дуже вибірково і як інструмент зведення рахунків, а не дійсно на користь державі. Та й обійти цей закон вдалося ще й тому, що у ньому розмито прописане покарання. Конкретний закон про очищення влади був вкладений, ну, на жаль, не найкращий алгоритм. І тому через цей закон, як через СІТА, пройшли, наприклад, депутати партії регіонів, які мали можливість балотуватися і до попередньої Верховної Ради, мають можливість балотуватися. А тому, припускають експерти, суд може скасувати закон про очищення влади. Близько 5 тисяч перевірених корупціонерів, у багатьох з яких руки в крові ще з часів Майдану, будуть претендувати на місця в уряді, в прокуратурі, в службі безпеці, в державній службі. Втім, Конституційний суд України цього разу питання про скасування закону не розглянув. Дату наступного засідання поки не повідомляють. Експерти кажуть, розгляд документу затягуватимуть до парламентських виборів. Очевидно, що зараз Конституційний суд розглядає цей закон більше з передвиборчою мотивацією, в передвиборчий період, щоб допомогти кільком політичним силам, притягнувши увагу суспільства до цієї проблеми і даючи можливість створити мітинги, демонстрації, піар в медіа. А реальний розгляд почнеться, безперечно, після виборів. Утім, якщо законну люстрацію суд може скасувати, то народну – навряд чи. Обурене суспільство вже не раз влаштовувало оригінальні покарання політикам. Обливали зеленкою, закидали капустою, жбурляли яйцями та катали у сміттєвих баках.